Поліція Дніпропетровщини виставляє 21 блокпост на кордонах області і Дніпра задля протидії поширення коронавірусу. На кожному блокпості працюватимуть двоє або більше поліцейських. Разом із медиками будуть проводити температурний скринінг. Також із 19 березня створюють мобільні бригади, що курсуватимуть населеними пунктами області і виявлятимуть порушників режиму. Зокрема, власників, які не закрили магазини, окрім дозволених. Тобто аптеки, продуктові і ті, що реалізують засоби гігієни. Крім того, складають адміністративні протоколи на водіїв, які перевозять більше 10 осіб у салонах. Це є постанова Кабінету міністрів за номером 215, де чіткий перелік, кому можна працювати, кому заборонено. Чіткий алгоритм дій перевізників, скільки можна, куди можна і в якому випадку. Поліція буде реагувати досить жорстко. Ми вчора попереджали, ми проводили профілактичні, скажімо так, заходи. Сьогодні вже будемо застосовувати методи адміністративного стягнення.